Почни день весело. Сілки, Карпова, Шевчук. В ранковому шоу. Ранок. Знижки. Летять знижки, да летять знижки, да летять знижки. До аптек летять знижки, та косяками, та разом з ними зменшуй чек. Ось таких знижок до 20% летять до аптеки низьких цін. Благодія та копійка. Летять знижки. Ми додали до приправи Ролтон ще більше зелені та овочів, щоб ваші страви стали ще смачнішими. Такими, що зберуть за столом усю родину. Взагалі всю родину за сніданком, обідом чи вечерею. Ролтон. Ще більше зелені та овочів, ще більше смаку. Зрівня сорта я починаю більш складного розвитку кишечнику, а це активні бактерії сорта подібні до власних бактерій людини і поступово відновлюють мікрофлору кишечника. І навіть після усіх частувань вона менше турбують наслідки. Вільна сорта. Продукція компанії